Так, послідовність дій при проведенні серцево-легеневої реанімації у грудних дітей, дітей до року, окрім щойно народжених. І так, насамперед, оцінюється безпека місця події. Наступний крок. Визначається наявність свідомості, тобто в більшості випадків це відповідь на стимуляцію, рефлекторне подразнення підошви. Якщо свідомості у дитини немає, необхідно звернутися за допомогою до осіб, які поряд, визвати бригаду швидкої медичної допомоги. Покладемо дитину на спину на тверду поверхню. Забезпечуємо прохідність дихальних шляхів шляхом незначного запрокинення голови та відведення нижньої щелепи. Далі. Необхідно визначити наявність дихання за допомогою прийому «чую», «бачу», «відчуваю». Паралельно можна оцінити пульс на магістральних судинах, але найчастіше у дітей грудного віку для оцінки використовується пульсація на плечовій артерії. Якщо дихання відсутнє, приступаємо до закритого масажу серця. І так дитина лежить на спині на твердій поверхні. Ділянка компресія – це центр грудної клітки, тобто ділянка відразу під міжсосковою лінією і нижньою половиною груднини. Є різні варіанти проведення закритого масажу серця у дітей до року. І так метод двох пальців. Коли на грудину накладаються кінчики пальців однієї руки, другого або третього, або, можливо, варіант третього і четвертого, і проводиться натискування. Інший варіант – метод великих пальців. Коли на грудину натискують подушками великих пальців, а інші водночас підтримують спину дитини. Частота компресії 100-120 за хвилину. Глибина компресії не менше однієї третини від діаметра грудної клітки. Співвідношення компресій до вдихів 30 до 2, якщо проводить один реаніматор, і 15 до 2, якщо проводять два реаніматори. У новонароджених це співвідношення складає 3 до 1. Штучна вентиляція легень. І так необхідно забезпечити нейтральне положення голови, трохи розігнувши, піднявши підборіддя. І проводимо вентиляцію методикою рот в рот і ніс у дітей до року. Тобто реаніматор щільно охоплює своїми губами рот і ніс дитини і проводить вдихальні шляхи простраждалого. Достатній об'єм кожного вдиху 6-7 мл на кілограм. Візуально контролюється процес вдиху, видих опускання грудної клітки відбувається пасивно. Тривалість вдихів до 1 секунди з короткими паузами. Так, необхідно відмітити, що алгоритми базової серцево-легеневої реанімації Американської асоціації серця дещо відрізняються від рекомендацій Європейської ради реанімації. Відповідно до Європейської ради реанімації 2015 року алгоритм базової серцево-легеневої реанімації має наступний вигляд. Так, якщо пацієнт не реагує на подразнення, необхідно покликати на допомогу. Наступний крок. Забезпечується прохідних дихальних шляхів. Якщо пацієнт не дихає нормально, увага, необхідно провести 5 рятівних вдихів. Якщо після цього немає ознак життя, проводиться закритий масаж серця, 15 натиснень на грудну клітку. І відповідно 2 вдихи, 15 компресій. 2 вдихи, 15 компресій. Критеріями ефективності серцево-легеневої реанімації відносно клінічних ознак можуть бути звуження зіниць, поява реакції на світло, з'являється тонус повік, закривається очна щілина, виникають спонтанні рухи гортання, самостійні вдихи, зменшується ступінь ціанозу чи блідості шкіри та слизових, відновлюється кровообіг або прибуває бригада швидкої невідкладної допомоги. Бажаю успіхів!